Прям як руйнівники міфів. А ну-ка, підтвердимо висоту робочу чи зруйнуємо цей міф? Яка? 4,34. 4,34. 4,3. Ні, ну це дуже високо. Дуже високо. Тому можете не перейматись, будь-які єврофури, зерновози, все погрузиться без питань. Ми вам це гарантуємо, ви це на відео бачили, да, ми спеціально взяли рулеточку, все поміряли. Ось він наш красавчик. Це, якщо про погрузчика, не про себе.